Слава Україні! Розпочалася 143-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Російські окупанти продовжують завдавати ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках суттєвих змін в положенні та діяльності підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь в прикордонних з Україною районах не відзначено. На Сіверському напрямку ворог обстріляв з мінометів позиції наших військ поблизу Заруцького, Старикового та Будівельного Сумської області. На Харківському напрямку противник основні зусилля зосереджує на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційного удару неподалік Моспанового. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Харків, Питомник, Новопокровка, Протопопівка, Руські Тишки, Дуванка та Коробочкини. На Слов'янському напрямку завдав авіаудару поблизу Богородичного. Артилерійські обстріли фіксувалися в районах населених пунктів Дюбровне, Чепіль, Костянтинівка, Новомиколаївка, Мазанівка, Богородичне, Микільське та Гусарівка. На Донецькому напрямку ворог обстріляв райони Закітного, Сіверська, Григорівки, Тетянівки, Донецького та Райгородка. Штурмові дії окупантів у напрямку Спірне-Іванодарівка наші захисники успішно відбили. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів неподалік Берестового та Нью-Йорка. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Берестове, Соледар, Званівка та Семигір'я. Ворожі спроби штурму у напрямках Доломітне-Новолуганське та Доломітне-Семигір'я під влучним вогнем українських воїнів захлинулися. Така ж доля спіткала окупантів у напрямку Роти-Вершина. Противник відійшов. Після перегрупування відновив наступ на Вуглегірську ТЕС. Бойові дії тривають. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках з метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів ворог завдав авіаударів поблизу Авдіївки. Вів артилерійські обстріли в районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Павлівка, Золота Нива, Времівка, Новопіль, Залізничне, Новояковлівка та Малинівка. На Південнобузькому напрямку противник вів повітряну розвідку БПЛА, обстрілював з артилерії райони населених пунктів Осокорівка, Трудолюбівка, Партизанське, Первомайське, Благодатне, Мурахівка, Квітневе, Оленівка, Степова Долина, Олександрівка і Таврійське. З метою вивезення захопленого майна морським шляхом російські окупанти намагаються відновити діяльність морських портів на узбережжі Азовського моря. У готовності до завдання ракетних ударів по об'єктах на території України утримують три носії високоточної зброї. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо!